Григорій Миколайович Ге, історик, письменник і громадський діяч, залишив після себе історичну працю, будинок і могилу на старому християнському цвинтарі. Презентація переведення історичного нарису «Столітнього існування Миколаєва при гирлі Інгулу» відбулася у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Працю Ге історики називають підручником з місцевого самоврядування. Вийшло так, що саме ця книга, історичний нарис столітнього існування міста Миколаєва при гирлі Інгулу, є самою відомою працею Григорія Миколайовича Ге. Вона висвітлює перший сторічний відрізок життя нашого міста. Вона є своєрідним довідником, який вскриває нам обставини городського самоврядування того часу, політичних баталій, які точилися в місті, боротьбу за його благоустрій. І все це комплексно відображено у цій праці. Будинок за адресою Наваринська, 25. Його збудував Григорій Миколайович Ге, коли приїхав на постійне місце проживання до Миколаєва. І зараз він перебуває в аварійному стані, фасад фактично зруйнований, і, на жаль, наскільки я знаю цю проблему, не існує адекватного механізму вирішення її. Проблема пов'язана з тим, що будинок перебуває у приватній власності кількох господарів. Тут існує невирішене юридичне питання, наскільки взагалі житлово-комунальне господарство може впорядковувати цю проблему. Справа в тім, що по законодавству України фактичним власником фасаду є громада. Приватний власник володіє лише приміщеннями. За консультацією ми звернулись до відділу охорони культурної спадщини. В своє время ми попытались. У свій час ми намагались зробити ремонт цього будинку. На жаль, робіт дуже багато, а обсяги роботи за якістю вони дійсно достатньо складні. Обсяги невеликі і достатньо важко було знайти підрядника на ці роботи. Нарешті, коли він був знайдений, розпочались тривалі якісь розмови. Не все залежало від відділу. Були служби, які ще приймали роботи, підписували угоди. І, на жаль, час затягнувся, і роботи не були зроблені. Не дивлячись ні на що, ми виготовили на той час проекти. Потім трішки змінили законодавство, і з тим проєктом, який у нас був, значно важче було починати роботи. Будинок Миколи Ге виглядає так. Один жилець дома пристроїв до цього дому пристройку, яку ми... Один мешканець будинку прибудував до цього будинку приміщення, яке ми вже не приберемо. У нас все це так робиться. Ну, все це було до моменту, коли було створено наш відділ. Якщо говорити про мешканця квартири, якого виходить на Наваринську, то у 2004 році велись переговори, було листування, що він готовий все це відремонтувати. Але воно так тихо і померло. Примусити його ми не можемо, тому що він володіє квартирою. Він не володіє всім будинком. Люди володіють лише квартирами, але фасад змінюють. Замінили старі двері на металопластикові. Частково зникло різьблення на камені. Ірина Бондарек каже, це пряме порушення законодавства. Яка ситуація з могилою Григорія Ге? Могила Григорія Ге знаходиться на Миколаївському міському християнському цвинтарі, де він був похований у 1911 році. Це була дуже резонансна подія для всього міста. Фактично, переважна більшість городян прийшла прощатися з цією видатною людиною в історії нашого міста. Могила зберіглася частково. На неї вплинуло як роки антирелігійної політики радянської влади, тоді було знищений надмогильний пам'ятник, хрест. У вже пострадянські роки була вкрадена чавунна огорожа навколо самого пам'ятника. Потім через обласну службу, яка займалась охороною пам'ятників на той момент, державним коштом був встановлений новий пам'ятник. На жаль, і той пам'ятник був зруйнований. Уже якби нашому відділу, коли він був створений, довелося займатися його відновленням. Ну ось те, що зробили, те сьогодні там і знаходиться. Могила Григорія Миколайовича Ге знаходиться на старому Миколаївському цвинтарі. Ми спробуємо її відшукати. Зараз це історична пам'ятка «Миколаївський некрополь». У пошуках могили спирались на фото 15-річної давнини. Шукали й орієнтири, зазначені на світлині, враховуючи час, що минув. Поховання Григорія Ге не одразу, але знайшли. Пам'ятник з чорного граніту від людських очей приховують рослини і гілки. Останні купою навалені на могилу Григорія Ге. Олена Міщенка, Юлія Кускова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.